На Чернігівщину повертається вуличне освітлення. Рада оборони Чернігівської області зняла заборону на використання вуличного освітлення та обмеження електротранспорту. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. З 28 лютого, за умови достатніх лімітів електропостачання, електротранспорт і ліхтарі працюватимуть згідно рішення органів місцевого самоврядування, а також з урахуванням комендантської години. Окрім цього, на території Чернігівської області буде оптимізовано алгоритм патрулювання.